Сартанівського та Сартанівського Старогнатівського, вибачте. У складі громади лауреати та дипломанти обласних та всеукраїнських фестивалів. Один з перших грецьких народних ансамблів пісні і танцю «Тайфа» села Кам'янка. Лауреати Міжнародного фестивалю грецької пісні імені Тамари Каци. Грецький народний ансамбль пісні і танцю «Паштеш» села Гранітне та народна студія сольного співу «Граніт» селища міського типу «Мирне». Щоблиски, пробачаємо Мирненське товариство!